Справа в тому, що сьогодні весь світ відзначає День вишиванки в стилі вуличної етномузики. Тому ми скомбінували музику, да, українські бандури, звучання українських бандур, українські народні прадавні пісні. Ви навіть сьогодні бачили деякі гаївки, це такі танки обрядові українські. І безпосередньо наших чарівних вихованців з колекціями українського вбрання, які були виготовлені власноруч. Жми колокольчик и подписывайся на канал «Днепр Оперативный». Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.